Усім доброго дня. Я начальник Харківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Араб Володимир Антонович. Хочу на цьому невеличкому брифінгу черговий раз довести інформацію до населення, до журналістів, ті питання, які найбільш сьогодні турбують наших мешканців Харкова, Харківської області, щоб люди розуміли, що відбувається, як відбувається і що нас чекає найближчий час. Значить, всі ми знаємо, що спочатку 24 лютого 2022 року розпочата загальна мобілізація, до якої залучаються військовозобов'язані віком від 18 до 60 років. Це вся категорія військовозобов'язаних. Тут хочу надати роз'яснення. 18 років військовозобов'язаним може бути той громадянин, чоловік, який юноша, який під час проведення приписної кампанії був визнаний обмежено придатним до військової служби у військовий час і непридатний в мирний час. Тому ці юнаки становляться військовозобов'язаними і відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, можуть бути призвані під час мобілізації до Збройних сил України або інших військових формувань. Категорія призовники – це юнаки віком від 18 до 27 років. Вони, згідно законодавства, не підлягають призову по мобілізації. Тому, якщо юноша віком до 27 років має на руках приписне свідоцтво, він по закону призваний по мобілізації бути не може. І в зв'язку з цим ці категорії, в принципі, на сьогоднішній день нема за що переживати. Вони займаються своїми справами, можуть влаштовуватися на роботу, працювати. Їх ніхто викликати не буде, поки вони не досягнуть 27-річного віку. Але при цьому, ще раз кажу, юнаки віком від 18 до 27, які або проходили військову службу в Збройних силах України, або в інших військових формуваннях, або були визнані обмежено придатними і стали військовозобов'язаними, або стали, закінчивши військові кафедри, стали офіцерами запасу, то вони всі являються військовозобов'язаними і можуть бути призваними під час мобілізації. Значить, робота щодо проведення мобілізації проводиться постійно. У нас не було перериву з початку оголошення першого указу президента про мобілізацію. І лише указами президента продовжується цей термін на 3 місяці. І от останній був у лютому місяці, зараз з 19 лютого продовжено на 3 місяці черговий період проведення мобілізації. Під час цього року проведення мобілізації ми, наш колектив Харківської ТЦК разом з районними територіальними центрами комплектування виконували планові показники згідно заявок, які нам надсилають наше командування, яке відповідно до нашого командування надходить з Генерального штабу, і ми планово поставляємо ресурс до тих військових частин, установ і військових формувань, а це саме і до Збройних сил України, і до Національної гвардії, і до Державної прикордонної служби. Ці військові установи ми комплектуємо, формування комплектуємо мобілізованим ресурсом. Зрозуміло, що з початку агресії більша частина військовозобов'язаних прибули як добровольці, прибули самостійно, а також ті, які були резервістами і були раніше проходили військову службу, мали досвід військової служби, проходили службу в АТО, ООС, і вони були після звільнення зараховані до оперативного резерву. Ну і ця категорія, вона по закону зобов'язана була самостійно прибути з положення мобілізації до тих військових частин, де вони до цього проходили військову службу. Решта – це вже ресурс, який ми комплектуємо за рахунок військовозобов'язаних, враховуючи військово-облікові спеціальності цих військовозобов'язаних. В першу чергу це військовозобов'язані чоловіки, які проходили
також раніше строкову службу або інші види військової служби. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що такий ресурс він є, але більшість цього ресурсу вже або призвані, або вони заброньовані за підприємствами. Ну, все одно робота проводиться. Багато у нас ресурсу з Харківської області було покинуло територію Харкова, Харківської області з початком агресії. Зараз потрошки народ повертається, тому ми беремо на контроль, здійснюємо повіщення цих військовозобов'язаних з подальшим проходженням медичної комісії обов'язкової і призову їх до Збройних сил України або інших військових формувань. Що стосується військовозобов'язаних, які не мали досвіду військової служби, то в цілому ми або залучаємо їх під час мобілізації на ті спеціальності, які вони мають цивільні за фахом спеціальності. Це можуть бути там або водії, або лікарі, або, я не знаю, інженери, бухгалтера, ну всі цивільні спеціальності, вони враховуються під час призову військовозобов'язаних. І навіть якщо ми відправляємо деяких військовозобов'язаних до військових частин, коли вони прибувають після навчальних центрів, бо тільки ті, які не проходили військову службу, вони обов'язковим порядком направляються до навчальних центрів і повинні пройти базову підготовку військову або навчання, і після цього вони розподіляються по військовим частинам. І коли вони вже прибувають до військових частин, також проходять вивчення керівництвом військової частини самого військовозобов'язаного, але вже військовослужбовця, який прибув до їхньої військової частини, якщо у нього є досвід за цивільною спеціальністю, він може бути також залучений до виконання обов'язків і призначений або перепризначений на посаду за своєю спеціальністю. Це проводиться вже в рамках самої військової частини. Що хочу сказати ще раз, що всі військовозобов'язані, яких ми зараз направляємо до військових частин, поділяються на категорії ті, які проходили військову службу або не проходили військову службу. Ті, які проходили військову службу, відповідно, ми можемо комплектувати військові частини напряму, а ті, які не проходили військову службу, вони повинні обов'язково пройти курс навчання через навчальні центри. І таких у нас випадків, ну, можливо, вони були з початком агресії, коли ми призивали безпосередньо до військових частин всіх бажаючих, і вже, ну, тоді була така гостра необхідність призивати, і люди йшли, і вже безпосередньо в військових частинах там отримували певний досвід. Зараз це все вже взято особисто на контроль Генеральним штабом, вони контролюють безпосередньо поставку ресурсів, і вимоги дуже суворі до призову військовозобов'язаних цієї категорії. Тобто, однозначно, вони повинні пройти певну підготовку в навчальних центрах. Відправка ресурсів здійснюється постійно. Ми постійно отримуємо відповідні заявки, які ми відпрацьовуємо, проводимо відповідний розподіл цих заявок до районних центрів комплектування, і вже районні центри комплектування відповідно проводять оповіщення, збір цих військовозобов'язаних, проведення медичного огляду, вивчення морально-ділових якостей. І після цього вже вони комплектуються по командам, і команди у визначені терміни убувають ціленаправленно до визначених або військових частин, або навчальних центрів. Ця робота, кажу, проводиться планово, і механізм вже відпрацьований, в цьому немає жодних якихось проблемних питань. Що стосується наявності ресурсу. Ще раз кажу, да, ми втратили дуже багато ресурсів під час з початком агресії. Ми розуміємо, що навіть після того, як ми звільнили майже всю Харківську область від тимчасової окупації наших районів Куп'янського, там Чугуївського, Ізюмського районів, ми розуміємо, що в ті райони, там Куп'янський, Ізюмський, ресурс не повернувся в той кількості, який виїхав. Ну і навіть по Харкову ми розуміємо, що люди в тій кількості, якої виїхали, вони не повернулись. Но процес відбувається, люди повертаються. Ми також по районах представники
місцевих адміністрацій, ОТГ, селищних рад, вони проводять відповідну роботу, беруть на облік цих військовозобов'язаних, які повернулись, відповідно надають інформаційно в обов'язковому порядку інформацію щодо повернених з інших областей України мешканців населених пунктів до РТЦК, і РТЦК відповідно здійснюють планове оповіщення цих військовозобов'язаних. І якщо вони не мають права на відстрочку або не заброньовані, вони також підлягають призову по мобілізації. Що стосується відстрочок, є закон України про військовий обов'язок і військову службу, а також закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, а саме в ньому в 23 статті прописані всі види відстрочок, які на сьогоднішній день існують для військовозобов'язаних. Там все прописано, вона є в вільному доступі. Будь ласка, можна ознайомитись. Там дуже багато на сьогоднішній день є підстав для того, щоб отримати відстрочку. На жаль, є, як для нас, відстрочки, які ми вважаємо, що вони трошки недоречні і недоцільні, бо є, наприклад, такі відстрочки, коли теща військовозобов'язаного має якусь там інвалідність або потребує уходу, в неї є рідна донька, в неї є ще два сина, але зять має право на відстрочку від мобілізації. Я думаю, що на сьогоднішній день це трошки недоцільно. Також є, наприклад, стаття, де визначено, що чоловіки, які навчаються, вони також мають право на відстрочку. Але якщо в законі України про військовий обов'язок і військову службу в статті 17, навіть для строковиків, коли ми їх призивали на строкову військову службу, то там прописано, що до закінчення має відстрочку призовник до моменту отримання закінчення навчання, або для отримує її, якщо він отримує наступний рівень освіти, тобто більш вищий. В цьому напрямку вона дається. А тут прописано, навчається, значить має право на відстрочку. І у нас були такі чоловіки, хоча їх можна там, я вважаю, що їх і не можна називати чоловіками, бо коли тобі 40 років, ти маєш там освіту, магістра по якійсь спеціальності, а при цьому йдеш в якийсь там коледж або технікум і вчиться на слюсара для того, щоб просто отримати можливість отримати відстрочку, я вважаю, що це не по-чоловічому. Ну, зараз ми разом зі своїми колегами, з своїм руководством нашим безпосередньо подали ряд клопотань щодо внесення змін до цієї статті, бо дійсно у нас дуже багато ресурсів мають право на відстрочку і при цьому не зовсім доречно на сьогоднішній день. Зараз це розглядається, можливо, десь будуть внесені певні зміни. Що стосується бронювання, давайте по відстрочкам. Значить, відстрочки, якщо чоловік дійсно має право на відстрочку згідно цієї статті, він повинен прибути до РТЦК за містом реєстрації або за містом фактичного проживання в РТЦК, прибувають з відповідними документами, які підтверджуються оригіналами документів, підтверджують право для надання відстрочки. Після цього пише заяву, в РТЦК перевіряються документи, якщо дійсно всі документи відповідають дійсності, то йому надається відстрочка. Відстрочка надається в зависимості від того, наскільки там, наприклад, дитина має інвалідність, або хтось із батьків, або дружина має інвалідність, то на час, поки там в неї встановлений цей статус інвалідності, чоловік отримує відстрочку. Якщо статус інвалідності закінчується, то відповідно після продовження цього статусу він надає нові документи, підтверджуючи, і отримує, відповідно отримує продовження цієї відстрочки. Все це контролюється, вся ця категорія військовозобов'язаних заведена в окрему картотеку в кожному із РТЦК, всі документи
знаходяться підтверджуючи рядом з заявою, тому ця робота ведеться. Якщо людина має дійсно право на відстрочку, він може з нею користуватись. Що стосується бронювання, бронюванням займається безпосередньо підприємство установи організації усіх форм власності. До початку війни у нас діяла постанова Кабміну номер 45, в якій було прописано порядок бронювання військовозобов'язаних від підприємств, які мали на той час мобілізаційні завдання. І всі працівники, які потребували бронювання, і там, де відповідно керівництво цих підприємств, установ дійсно займалося веденням військового обліку і переймалося цим питанням, то ця категорія людей була заброньована, людям були видані, виписані ще в мирний час, були виписані відповідні посвідчення на відстрочку, і вони вступали в дію з моментом оголошення мобілізації. Тобто після оголошення мобілізації їм були видані на руки ці посвідчення на відстрочку, і вони повинні з ними постійно перебувати разом з військово-обліковим документом, якщо у разі там десь якихось питань він показує, що він дійсно є заброньованим. Під час війни ця постанова призупинила свою дію певний час, бо ми не мали можливості проводити це бронювання. Була в березні 22-го року відпрацьована постанова Кабміна номер 194, по якій було прописано порядок бронювання в особливий період і воєнний час. Там вже трошечки був інший порядок бронювання, де безпосередньо керівники підприємств звертались за клопотанням до відповідних органів виконавчої влади з питанням розглянути можливість надання відстрочки такому-то підприємству, такій категорії військовозобов'язаних. Вони видавались там по відповідному списку, і після погодження там обласної військово-цивільної адміністрації ці пропозиції надходили до Міністерства юстиції. Вони разом з Міністерством оборони або погоджували, або не погоджували відповідні списки і видавали наказ про бронювання, а витяги з наказу вже безпосередньо отримували військовозобов'язані. Зараз ця постанова також призупинена, і в січні місяці вийшла вже 76-та постанова Кабінету міністрів, яка відміняє попередню 194-ту, і визначен трошечки по-іншому порядок бронювання. Але при цьому по 45-й постанові, яка у нас була до війни, перебронювання цих військовозобов'язаних, воно відбувається. І решта по 76-й постанові підприємства також можуть з нею ознайомитись і відпрацьовувати відповідні документи щодо подальшого бронювання. От. На сьогоднішній день всі підприємства, установи, які мали на меті за рік війни своїх військовозобов'язаних забронювати, вони, в принципі, цю роботу провели. І відповідна інформація, нам уже витяги з наказів даються для перевірки в РТЦК. Вони перевіряють правильність оформлення військово-облікового документу. Після цього або направляють до опрацювання цього військовозобов'язаного, щоб він там здійснив заміну свого там посвідчення, яке вже втратило чинність. Ну, це вже такі робочі питання, але ми в цьому напрямку працюємо. Якщо до нас звертаються певні установи, то ми відповідно з ними є відповідна категорія військовослужбовців в кожному РТЦК, який безпосередньо займається цим питанням. От, а можна конкретніше, за фахом, кого найбільше бронюють? Бронюють підприємства, ми не бронюємо. Ну, я розумію, які підприємства це. Хто за фахом може бути заброньований? Можете навести приклади? Значить, я ще раз кажу, бронюванням займається підприємство. Любе підприємство може звернутися до обласної державної адміністрації з питанням їхнього бронювання. Вони надають пропозиції від керівника до працівника. Зараз це не розглядає, ну, ми не розглядаємо, ми вже діємо по факту. Коли з Міністерства оборони приходить витяг з наказу, тоді ми вже проводимо його бронювання.
А цю саме подання це через РТЦК не проходить. Тобто тут керівник підприємства самостійно приймає рішення, от у нього є підприємство, він звертається до військово-цивільної адміністрації з проханням надати можливість забронювати його працівників, бо він вважає, що його підприємство дуже потрібно. Тут вже на рівні обласної цивільної адміністрації проводиться розгляд, і вони, якщо бачать в цьому необхідність, вони подають до Мін'юсту. Квоти там по 76-й постанові написано, до 50% можуть бронюватися від кількості військовозобов'язаних, а в деяких випадках у разі обґрунтованого подання можливо і більше. Але ще раз кажу, є категорія військовозобов'язаних, які мають військово-облікові спеціальності, які не бронюються. Тобто є, наприклад, скажімо так, артилерист, який навіть буде клопотання на нього забронювати, йому буде відмовлено, бо є певний перелік військово-облікових спеціальностей, які не підлягають бронюванню. Це вже після того, як ми отримуємо витяги, ми дивимося, відповідно, представники РТЦК переглядають військово-облікову спеціальність цього військовозобов'язаного і вже або погоджують, або відмовляють у наданні відстрочки. В принципі, давайте тоді в такому діалогі, бо да, буде більше. Значить, дивіться, ще раз кажу, у нас немає якоїсь там, ми будемо призивати лише за домашніми адресами, а ті, хто за домашніми адресами. На жаль, ми давно вже півроку, як відійшли від цієї методики, бо ми всі розуміємо, що навіть якщо людина прописана по відповідному адресу, то або він там не проживає, або при бажанні він двері може не відчинити, навіть при наявності представника поліції, який разом з представниками РТЦК здійснює оповіщення. І в населених пунктах, невеличких, навпаки, проще працювати з пошуком військовозобов'язаних, місцеві вони, або вони приїхали з іншої місцевості. Бо представники РТЦК напряму співпрацюють з главами ОТГ, селищними радами. Ті в обов'язковому порядку зобов'язані інформувати, що прибули певна категорія військовозобов'язаних, чоловіків прибули, надають цю інформацію стабільно до РТЦК, і вони їх відпрацьовують. Що стосується вручення повісток, ще раз кажу, на сьогоднішній день в жодному законодавчому акті не заборонено вручення повісток в будь-яких місцях. Пусть це домашні адреси, підприємства або місця, де великого скупчення людей, блокпости, вулиця. Будь ласка, представник РТЦК разом з представником Національної поліції або безпосередньо на вулиці або безпосередньо в якомусь там торговому центрі можуть вручити ці повістки. Зараз ми також пропозиції щодо більш урегулювання цього питання надали до керівництва в Генеральний штаб, щоб також були прийняті відповідні зміни до законодавства, щоб вже було чітко розписано порядок вручення повісток за місцем перебування військовозобов'язаного. На сьогоднішній день, кажу ще раз, ми маємо право вручати повістки військовозобов'язаним в будь-якому місці. Якщо навіть цей військовозобов'язаний не є, наприклад, зареєстрованим за тим містом, за тим РТЦК, який йому вручає повістку, він зобов'язаний згідно цієї повістки або з'явитись до цього РТЦК, або з'явитись до того РТЦК, де він перебуває на обліку. І вже надалі там уточнюють його облікові дані і, відповідно, спілкуються безпосередньо з військовозобов'язаним за містом реєстрації в тому РТЦК. У нас всі плани виконуються. Скільки треба було в цифрах? В цифрах я не можу цього сказати. Ну, я вам хочу сказати, що
планові показники, вони виконуються, ми поставляємо певний ресурс. І да, ми розуміємо, що на сьогоднішній день, в зв'язку з проведеною там мобілізацією у нашого ворога, ми також до цього повинні готуватись. Ми на сьогоднішній день формуємо дуже велику кількість нових підрозділів. У нас дуже багато надходить військової техніки з-за кордону, яку також треба опанувати. Для цього ми також набираємо певний ресурс, можливо, на сьогоднішній день його поставка трошечки збільшена для того, щоб дійсно стримати усі наміри ворога і не дати йому можливості здійснити свої плани, а також для того, щоб провести відповідні заходи по контрнаступу. Після того, як люди прийшли за повістками, там оформилися по мобілізації, який відсоток відсіюється, ну, повертаються назад, тому що вони не придатні? Ну, як такової статистики зараз я вам не скажу. Будемо розуміти таким чином. Якщо, ну, розуміємо, що військовозобов'язані, ну, всі ми люди, да, є категорія, яка при отриманні повістки, вона приходить, вона розуміє, що да, треба, згідно закону, я громадянин України, згідно Конституції, зобов'язаний боронити державу, суверенітет, незалежність, прибуває, проходить медичну комісію і вже готовий йти проходити службу. Є категорії, які бояться, є категорії, які категорично відмовляються в плані того, що ну, я не військова людина, я боюсь, починають там скаржитись. Зрозуміло, що це такі, така категорія, її не багато, але вона є. Но відмова від служби не є підставою не призивати військовозобов'язаного. І в цій ситуації ми плануємо і проводимо роз'яснювальну роботу з цієї категорії, для того, щоб люди розуміли. Ну, вони ж, можливо, там також там дивиться, багато в інтернеті всякого ходить. І, можливо, вони десь думають, що після призову по мобілізації його там на наступний день переодягнуть, дадуть зброю, і він поїде десь там в сторону Бахмута проходити службу. Ні. Ми з ними спілкуємося, ми роз'яснюємо, що жодна людина, яка не навчена, вона буде проходити певний курс підготовки. І якщо ти за фахом, наприклад, програміст, то на сьогоднішній день дуже, кажу, велика кількість техніки, яка приходить, це і системи ПВО, які також треба опановувати, і люди, які дійсно можуть дуже гарно працювати там на персональних комп'ютерах, вони можуть бути корисними в опануванні цієї техніки, і ми їм пропонуємо, роз'ясняємо. І деякі з них, після того, як ми їм розказуємо, що буде з ним надалі, дійсно, вони міняють свою точку зору і вже зовсім по-іншому відносяться до призову по мобілізації. Наступне питання – це медичний огляд. Ми розуміємо, що також, якщо людина, ну, дійсно хвора, то вона повинна представити певні документи. Ми їх посилаємо, якщо він дуже скаржиться на стан здоров'я, ми їх посилаємо на дообстеження відповідних клінік, і вони приносять приносять відповідні акти заповнені медичні. Ми дивимося по стану здоров'я. Да, є категорія, яка поділяється на придатних і обмежено придатних. Ось придатні, вони йдуть вже до більш таких навчальних центрів, як там десантно штурмових військ, морської піхоти, там інших ну, штурмових бригад, скажімо так. А ті, які обмежено придатні, вони обмежено, но придатні, і вони також підлягають мобілізації. Для них використовують більш такі спеціальності, там як зв'язківці, там військові частини ПВО, для того, щоб вони проходили певну підготовку, і їм не треба там бігати по окопах в бронежилетах, вони будуть виконувати трошечки іншу місію. Водіями йдуть, ну, тобто дуже велика кількість спеціальностей, які потребують, дають можливість призивати військовозобов'язаних з обмеженим станом здоров'я. Власне, з цього, кого зараз найчастіше набираєте? Які...
Ми набираємо равномірно. Тобто все залежить від тої кількості заявок, які ми отримуємо від Генерального штабу. Тобто приходить, нам треба поставити певну кількість ресурсу там, на початок місяця до навчальних курсів офіцерів запасу або військовозобов'язаних рядовий там, сержантський склад. Ми їх згідно заявок формуємо команди і відправляємо. Є військові частини, навчальні центри, які там, наприклад, ми направляємо для навчання на засобах зв'язку. Там потрібні люди, які мають обмежений стан здоров'я. Будь ласка, ми їх туди плануємо, ми проводимо певну, скажімо так, люди приходять, ми дивимося по стану здоров'я і вже визначаємо за віком. Якщо чоловік віком до 40 років, і він придатний. Зрозуміло, що ми його будемо використовувати в ті військові частини або навчальні центри, які готують для ведення активних бойових дій. А ті, які за віком або за станом здоров'я трошечки все ж таки не відповідають вимогам цих навчальних центрів або цих військових частин або формувань, ми їх відповідно плануємо до інших команд і під час відправок комплектуємо ці команди в визначений термін відправляємо. Щодо добровольців за цей рік, от, чи їх побільшало, чи поменшало? Я вам хочу сказати, що всі добровольці, вони вже давно служать. А решта – це ті, які вагались або не мали. Є такі, да, можливо, там у когось були сімейні обставини, там, десь там батьки хворіли, там, діти. Він вирішив свої питання і прийшов, сказав, все, я свої питання сімейні закрив, я готовий йти. Готові йти ставати до строю. Така категорія є. І ми дуже до цих людей поважно відносимося. Якщо люди прибувають самостійно до РТЦК з бажанням, я от хочу, наприклад, піти в ТРО. Питань нема. Самостійно прийшов, ми завжди раді. Ми ж комплектуємо все одно ці військові частини. Якщо людина бажає, і він сам прийшов, то зрозуміло. Якщо під час оповіщення, ми вручаємо повістки, люди приходять і також виявляють бажання. Ну, тут ми вже дивимося, чи є там в цьому гостра потреба, наприклад, або сьогодні треба відправити терміново туди, або є час там йому почекати, і завтра він піде туди, куди він хоче. Ну, це з тієї категорії, яку ми викликали по повісткам, які прибули через підприємства, з якими ми також зараз активно співпрацюємо. І на сьогоднішній день у нас дуже активно йде оповіщення через підприємства, установи, організації, де ми дійсно домовились з керівниками підприємств, було визначено, ми проводили відповідні координаційні наради з залученням голови обласної військово-цивільної адміністрації, мера міста, глав адміністрації районів області, силових структур, де визначали, що для більш якісного виконання планових показників треба залучати активно до оповіщення згідно законодавства. Це все прописано в самому законодавстві, що керівники підприємств установ зобов'язані сприяти проведенню мобілізації. І навіть розпорядження, яке ми надсилаємо військовозобов'язаним, воно прописано, що керівник підприємства зобов'язаний провести оповіщення та доставку військовозобов'язаного до районного центру комплектування за викликом. І ми на сьогоднішній день проводимо таку активну роботу з підприємствами, надаємо розпорядження. Ну, також з керівниками підприємств, начальники РТЦК співпрацюють. Ми розуміємо, що є фахівці, які, ну, якщо його зараз підприємство забрати, то може і підприємство зупинитись. Ми домовились проводити такі конструктивні діалоги безпосередньо з керівниками, що їдьте, домовляйтесь, от є у вас там певна кількість військовозобов'язаних, ви розумієте, що вам треба все одно давати певний ресурс. От визначаєте, мені потрібні ці люди, а розумію, ну от без них ми зупинимось. А решта, я розумію, що всі потрібні, але якщо можна, давайте цих не чіпляти, будемо викликати ту категорію людей, яка ну, не є дефіцитним, які можна замінити. Ми і їм доводимо до керівників підприємств, що ви ж розуміли, що є категорія військовозобов'язаних, яких можна замінити або жінками, або можна замінити
категорію призовників, які не підлягають мобілізації. Тобто ви даєте цей ресурс, але на їх місце можете взяти молодих хлопців до, віком до 27 років, і вони у вас будуть працювати, і ніхто їх не буде викликати навіть для того, щоб проходити комісію в РТЦК. А все одно щодо добровольців в відсотках, їх зараз, наприклад, по мобілізації, ну, якщо від загальних приходить чи менше? Ну, торік ми всі спостерігали, що дуже багато добровольців прийшли у перші дні мобілізації. Як зараз? Ну, опять же, я відсотки добровольців я не рахував. Можливо, можна провести таку статистику, десь там зібрати інформацію з РТЦК, сказати, от скільки у вас там за лютий місяць було в відсотковому відношенні. Ну, я таку інформацію не збираю. У нас... Я вважаю, що всі, які зараз на сьогоднішній день отримують повістку і приходять, вони вже є добровольцями на сьогоднішній день. Тому що є такі, які отримують повістку і кудись там тікають, звільняються з роботи масово. Я, коли на це дивлюсь, я ну, просто не розумію. У нас ж є люди, які, ну, чоловіки, навіть не знаю, чоловіки вони чи не чоловіки, коли... Люди готові бросити навіть свою роботу після того, як до них на роботу прийшла бумага розпорядження з РТЦК прибути до, у визначений час до свого РТЦК. Люди пишуть заяви і звільняються з роботи, тільки щоб не йти в РТЦК. Ну, така, такої кількості небагато, але вона є. А є, які отримали все, я розумію, і вони приходять до РТЦК, проходять медичний огляд. Ще раз кажу, ми всім все роз'яснюємо, ми надаємо таку можливість. Я вам ще більше скажу, ми зараз за сприянням також обласної військово-цивільної адміністрації спільно з Романом Семенухою ми відкрили центр сприяння мобілізації, зробили гарячу лінію. Безкоштовний телефон для всіх громадян, які бояться йти до РТЦК, вони можуть за цим телефоном звернутися, отримати певну консультацію, записатись там на прийом. Це не в РТЦК, це окреме приміщення, ми там не вручаємо повістки нікому. Там люди просто роз'яснюють людям нормально, як це відбувається і... Ті люди, які звертаються на сьогоднішній день, їх багато, вони отримують певну інформацію і вже зовсім по-іншому звертаються до РТЦК, або ми їх там направляємо до РТЦК. І якщо ці люди виявляють бажання при спілкуванні служити в одному, в якомусь там окремому там підрозділі або в якійсь там бригаді, то ми завжди цим людям йдемо на зустріч. Тобто ми вважаємо, що це є свого роду такий доброволець, який самостійно прийшов, звернувся, не побоявся, і ми в такому разі цим людям йдемо на зустріч і сприяємо. Скажіть, будь ласка, а ситуація навпаки, коли хвора людина хоче служити в армії, як з цим буде? Чи є такі випадки? Є такі випадки, є, ще раз кажу, у нас хворі люди, визначається, є у нас приказ міністра оборони 402, в якому прописано порядок призиву військовозобов'язаних, і статті, медичні статті, по яким він або придатний, або обмежено придатний, або непридатний з виключенням. І якщо людина, наприклад, має інвалідність, але ну, там, інвалідність третьої групи, але при цьому у нього діагноз, який згідно цього наказу нашого медичного, яким ми користуємося, виносимо рішення, він обмежено придатний до військової служби. Він може бути призваний. Як інвалід, він має право на відстрочку. Але якщо в нього є бажання, він може бути призваний на території, де він мешкає. Тобто, якщо чоловік виявив таке бажання, він може проходити службу там, де він безпосередньо проживає. Тобто, в цьому напрямку. Ну, або за бажанням, якщо він там пише письмову згоду, що він все ж таки хоче там йти до іншої військової частини, яка за своїми вимогами готова взяти не кожну хвору людину, може взяти відповідно військову частину. Тобто я ж на це вже наголошував. Но при бажанні, будь ласка. Інший випадок – це коли людина має вже такий діагноз, який згідно цього наказу
підлягає під виключення з військового обліку, зрозуміло, що ця людина навіть при бажанні вона не зможе бути призвана до проходження служби. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив». В продовження вже ви цю тему підіймали. Якщо людина отримує повістку, не приходить до РТЦК, нагадайте, які санкції, щось передбачено такій людині, яка переховується. Нагадайте, будь ласка. Да, всі військовозобов'язані, які отримують повістку, вони згідно законодавства зобов'язані з'явитись до центру комплектування. У разі неявки до РТЦК у визначений термін без поважних причин. Да, людина може мати поважні причини, потім прийти і предоставити, що він там захворів, або він там виїжджав, або були інші такі якісь сімейні обставини. Це одне питання. Якщо він не з'являється певний час, ми згідно своїх керівних документів надаємо інформацію до управління Національної поліції. І Національна поліція здійснює розшук та доставку цих військовозобов'язаних для складання адмінпротоколів. Чи є у вас статистика по таких справах? Статистика, ну я вам зараз скажу, ми десь за останні там місяці-два разом з представниками Нацполіції, за, ну, також теж хочу подякувати в цьому напрямку і нашому начальнику управління Нацполіції Тимошко Володимиру Володимировичу, який дуже тісно співпрацює з нами, надає нам можливість шукати таких військовозобов'язаних. Ми десь 600 чоловік за останні два місяці знайшли і притягнули до адмінвідповідальності. Склали протоколи, винесли постанови. От. І людина може отримати від, там, від 1000 гривень до 5000 гривень штрафу в залежності від умов, за яким було складено адмінпротокол. Тому зараз ці санкції трошки все ж таки стали жорсткіші по відношенню до того, що були до початку війни. Ну, в принципі, ми в цьому напрямку працюємо, і не зупиняємось в цьому напрямку. Тобто на сьогоднішній день люди, які ухиляються, вони будуть притягнуті до адмінвідповідальності. Але є категорія військовозобов'язаних, які вже, наприклад, отримали повістку, прийшли, медичний огляд, їм було вже вручено повістку для того, щоб прибути з речами для відправки. Якщо така категорія не з'являється, то це вже кримінальна відповідальність, і вони можуть бути осужденими на 3 роки або 5 років, в залежності від умови скоєння злочину. Із тих 600 осіб, яких притягнули до адміністративної відповідальності, чи відправився хтось? Вони зрозуміли, вони після того, як прибувають для складання протоколів і винесення постанов, вони сразу ж направляються для проходження медичного огляду, і у разі виявлення проходження медичного огляду, визнання їх придатними до військової служби, вони направляються за мобілізацію, призиваються. Ще питання, якщо можна. Чи правильно ми зрозуміли, що законодавство не забороняє вручати повістки в будь-якому місці? Ні. Тобто це може бути і може. Кафе, де завгодно. Щодо приватних будинків, чи на що мають право, на що не мають право? Ну, чи можуть заходити на територію приватного домогосподарства, чи ні? Розуміємо, да, що навіть працівник поліції не має права зайти до приватної там оселі або в квартиру, якщо на це немає згоди самого безпосередньо військовозобов'язаного або громадянина. Тому ми можемо прийти, зателефонувати там в дзвінок, відкриваються двері спілкування, але якщо він не відчинить двері, ніхто до нього не буде там насильно вламувати. Щодо насильства, насильних дій, чи, ну, ви знаєте, є такі повідомлення, хапають за руки і... Значить, ще раз кажу, у нас, я до цього дуже уважно приділяю увагу, і ми постійно проводимо відповідні селекторні наради, де всім начальникам РТЦК визначають, що ніяких фізичних методів впливу на військовозобов'язаних бути не може. Це лише може надати негатив, а в плані спілкування, у нас завжди, я говорю, фіксуйте самостійно всі випадки, коли вас ображають, коли на вас починають там кидатись, і щоб ви не були в цій ситуації, бо у нас
всі хороші, а ми погані. А потім, коли починаємо розбиратись, то трошки передивляємося деякі відео, і там все починається не так, як це розказують. Тому ми насильно нікого нікуди не штовхаємо, не забираємо. Це лише відповідні провокації, які робляться, і навіть, я не знаю, можливо, хтось бачив, не бачив, буквально після того, як нашого героя недавно розстріляли Русня. І наступного дня виходить відеоролик, на якому чоловік з закритим обличчям каже, от в мене погиб батько на війні, мені 17 років, мені прийшла повістка, ну, що взагалі не може бути, 17-річному хлопцю ми зараз ніяких повісток не надсилаємо. Ну і навіть, що більше всього здивувало, що вона підписана там мною особисто. Хоча у мене немає таких повноважень виписувати повістки. Це за місцем реєстрації начальника РТЦК. Ну, в нього там на руках він показує цю повістку, де начальник обласного територіального центру вручили йому повістку. І він іде і каже, я зараз там з собою покінчу. Іде і начебто там вішається. Хоча дуже там все добре видно, що у нього там ззаді якийсь там крюк за капюшоном, за яким він там цепляється. Ну, чергове ІПСО Російської Федерації, які роблять все можливе для того, щоб на фоні своїх злочинів крайніми робити нас. Яке ваше ставлення до груп в соцмережах, де є інформація про те, що десь там видають повістки? Чи дійсно зараз такі групи блокуються і взагалі? Ну, дивіться, це робота певна інших структур, там, да, Служби безпеки, вони займаються. Ну, я вважаю, що оці всі сайти, які викидують цю інформацію, це сприяння лише Російської Федерації для того, щоб зірвати проведення мобілізації. Я до цього ставлюсь дуже категорично, і ми вже офіційно звернулись до відповідної Служби безпеки про закриття таких сайтів, якщо вони є, щоб знайти, хто безпосередньо є там адміністратор цих сайтів. Я вважаю, що під час, коли ми вже більше року йде війна, і ми спокійно ці адміністратори роблять і вкидують цю інформацію, я думаю, що вони повинні бути притягнуті до якоїсь відповідальності. І ще, якщо дозволите, одне питання. Чи є у вас електронний реєстр? Чи ведете ви, кому вручили повістки, бо деякі люди отримують там по 5, по 6 разів, ходять, ну і потім повертаються. Ну, електронний реєстр у нас зараз до початку війни, була створена програма «Оберіг», в яку вносяться всі військовозобов'язані, призовники, всі, ну, це електронна база, вся українська, в яку вносяться всі наші чоловіки віком від 17 до 60 років. Ми цю роботу проводили планово з початком війни, трошки це було призупинено. І після зараз ми так, ну, я саме за Харківську область кажу, в інших областях України вона продовжилась. А Харківська, там Донецька, Запорізька, ті там, де мають безпосередньо зіткнення, велись бойові дії, були трошки призупинені. Зараз ми також відновили, база ця набирається. І в скорому майбутньому всі наші військовозобов'язані будуть в цьому реєстрі. Його підв'яжуть там до дії, і люди вже можуть бути там отримувати повістки навіть через дію, і виклики до РТЦК будуть здійснюватися вже в електронному вигляді. До цього все йде, зараз все це допрацьовується. А наскільки це довготривала перспектива, щоб через дію були повістки? Все планова ідея, коли ми внесемо весь ресурс, ви розумієте, що ми, ну, призупинили його на великий термін, у нас майже там півроку ми не проводили це, а ресурсу дуже багато. Коли вже вся Україна, ми на сьогоднішній день ми можемо вже зайти у себе в РТЦК і, наприклад, любого військовозобов'язаного, який вже є в базі з України, ми можемо його
відкрити і подивитись, да, перебуває там в Чернівцях, в такому ТРТЦК на обліку, тобто це вже є, але вона поки що не повна, ми її не допрацювали. Коли вона буде вже повністю заповнена, тоді вже підуть інші там ці заходи по, ну це вже цифровики будуть займатися цим питанням. Ну до цього все йде і все буде у нас в електронному вигляді. Що стосується отримання повісток, чи ведеться електронна база цих повісток, ну, в кожному РТЦК все опрацьовано так, щоб було легко вести цей облік. Хтось складає ці кришки окремо, хтось їх вносить в електронний, вони займаються безпосередньо в РТЦК, ведуть цей облік. Але якщо, ви ж розумієте, що дуже багато повісток, які вручаються військовозобов'язаним, який, ну, є не мешканцем цього району. Ми їх зобов'язуємо там звертатись до своїх, доходять, не доходять, вони тоді повідомляють. Але те, що не всі з'являються, це факт. Можна ще одне питання? Так, будь ласка. Чи служити в певній частині військовій, як їй туди потрапити, і чи може військова частина оформити запит саме на цю людину, на якусь певну людину? Значить, ми цим займалися з самого початку. Якщо людина виявляла бажання бути призваним в ту чи іншу військову частину, яка є згідно планових завдань до нашого безпосередньо ОТЦК, то ми її відповідно туди відправляли. Є випадки, коли люди звертаються там призватись в 10-ту штурмову там бригаду, наприклад. Вона дислоцюється зовсім не в Харківській області. Ми її туди відправити не можемо, лише за контрактом. Я також хочу сказати, що на сьогоднішній день спільно з проведенням мобілізації ми проводимо заходи призову по контракту. От людина, яка виявила бажання проходити військову службу в конкретній військовій частині, він може призватись за контрактом. Для цього він бере це відношення, звертається до РТЦК, проходить медичний огляд, його направляють до навчального центру обов'язково. На контракт, у нас всі контрактники, які підписують контракт, вони їдуть до навчального центру, раз в місяць здійснюється планова поставка до навчальних центрів цієї категорії, вони їдуть туди, навчаються і після того розподіляються до тих військових частин, звідки у них є відношення. Тобто і на контракт також можуть бути призвані як військовозобов'язані, так і призовники. Тобто призовника ми не можемо призвати по мобілізації, але він, якщо він має бажання, хлопець 25 років, він призовник, він хоче йти служити, він може звернутися самостійно і піти служити за контрактом. Гвардія наступу – це не ми, вона не через нас проходить, це займається цим або Нацполіція, Державна прикордонна служба, Національне управління Нацполіції, вони займаються цим питанням, вони працюють в ЦНАПах цієї категорії бажаючих. Лише якщо вони вже відібрані, вони до безпосередньо до прикордонної служби і до Нацгвардії, вони за тими листами, які приходять, що вони відібрані, ми їх просто оформлюємо. Ми оформлюємо. А сам пошук і агітацію це не наше. Якщо дивіться, якщо чоловік отримав повістку, то він піде туди, куди буде визначено згідно нашим мобілізаційним планом. А якщо людина самостійно добровольно звернулась і записалась до цієї гвардії наступу, то будь ласка, він добровольно прийняв таке рішення, ми йдемо таким людям на зустріч. Ще питання? Ну, я тоді всім дякую. Дякую за те, що пригласили. Завжди готові до діалогу. Будь ласка, на зв'язку. Да. Всього найкращого. Да. Слава Україні!